6 грудня, 7 ранку, День Збройних Сил України, День сильних, День сміливих, День незламних. Чоловіків, жінок, воїнів, героїв, всіх, хто продовжує оборонити державу, всіх, хто віддав доброго ранку, віддав своє власне життя, аби не віддати Україну. І саме зараз я йду до стіни їхньої пам'яті. Багато хто знає, де це, багато хто був там, ну а тим, хто поки не був, варто сходити, побачити обличчя наших героїв, зазирнути їм в очі і просто помовчати. Та у цій тиші подумати, пригадати, усвідомити, порівняти цей день, порівняти цей ранок і ранок 651 день тому. Добрий день. Доброго дня. Як було гучно і чимало кому. Було страшно, але страх програв, і тепер про нас почули всі. Як було важко тоді, і як не соромно тепер. Згадати, що могли втратити і що зберегли, знаючи, завдяки кому саме, і заради чого саме, знаючи, що саме всі ми захищаємо. Захищаємо ми своє. Захищаємо наше. Сьогодні більшість з нас мають змогу жити, працювати у своїх містах, ходити по вулицях, по наших вулицях, і не Кірова, до речі, а Грушевського, так. І вже майже 2 роки тут блокпости, тут укріплення, їжаки, але наші їжаки, не чужі шакали. Ті, хто наївно вірив, що може бути інакше, що вистачить 3 днів, що буде по їхньому, але в нас є ті, хто довів і доводить, буде по-нашому, доводить щоденно. Ті, хто б'ється за нашу свободу на передовій, в окопах, танках, літаках, в усіх родах наших військ, в усіх наших бригадах. На нашому сході, на нашому півдні, нашій півночі, по всій нашій Україні. Хто дає бій дає на фронті і боронить наші мирні регіони. Ну і зараз я йду по столиці нашої прекрасної держави, а не чиєїсь губернії у складі чиєїсь імперії. Від Офісу Президента йду Офісу Президента України, а не чужого гауляйтера. Попереду у нас Європейська площа, де наші синьо-жовті прапори, а не 3 кольори. Попереду Володимирська гірка на честь нашого великого князя, а не їхнього дрібного царька. І такі миті навіюють чимало думок, робиш чимало висновків, пригадуєш, що у нас позаду, і знаєш, що у нас попереду. Позаду щоденна боротьба за тимчасово окуповані території, попереду їх визволення, ну а як інакше. Це наші землі. Це наші люди. Хіба є альтернатива? Ні. Позаду 9 років і 651 день війни. Попереду перемога. А як інакше? Хіба може бути альтернатива? Всі ми знаємо, що ні. І поруч ось бачимо наш прекрасний стадіон «Динамо». І коли сюди та на всі стадіони в Україні повернуться вболівальники, тисячі з яких зараз в лавах Збройних Сил України б'ються за наше, як усі, хто не дозволили окупанту пройтись тут парадом. І тому поруч пам'ятники нашому Чорноволу, нашому Лобановському. Добрий ранок, зі святом. Доброго ранку. Ось такі наші люди, пам'ятники нашим діячам великим. І на вулиці трішки холодно, але тепло на душі. І слизько. Але я знаю, що ми дійдемо в усіх сенсах. Бо знаю, що йдемо насправді разом. А було важко, але ми вистояли. Зараз не просто. Але ми рухаємося. Як би не було складно, дійдемо до наших кордонів, до наших людей, до нашого миру справедливого, миру вільного. В
всупереч усьому, разом з вами і завдяки вам, нашому народу, нашим Збройним силам України. Я вітаю всіх вас із професійним святом. Сьогодні тільки одне слово – молодці. Сьогодні тільки одна емоція – вдячність. І тільки одне побажання – перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних Сил України. І пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийде ЗСУ, Творці Справедливості. Ну що ж, я майже вже на місці. За кілька хвилин буде стіна пам'яті про наших героїв. Впевнений, для кожного з нас вона буде нагадуванням і служитиме стіною для нашого духу, стіною, яку не подолають і не проб'ють страх, зневіра, розпач, розбрат, думки якісь там. Опустити руки. Ми міцні, ми стіна. Ми стоїмо, щоб захистити нашу землю, щоб захистити наших людей, щоб здобути перемогу. Слава всім нашим воїнам, слава нашим Збройним Силам, слава Україні!